Прикарпатський батальйон до бою готовий. Новобранці батальйону територіальної оборони пройшли бойове злагодження на Сторожинецькому загальновійськовому полігоні на території Чернівецької області. Про підсумки кількаденних навчань і перспективи цього армійського формування дивіться у наступному сюжеті. Батальйон територіальної оборони Прикарпаття сформували у стислі терміни і практично з нуля. У його складі – представники усіх районів Івано-Франківської області. Кістяк кожної роти – військові з чималим армійським досвідом. Саме на їхньому прикладі і під безпосереднім керівництвом гартуються молодші вояки. Той вишкіл, який ми провели по бойовому злагодженню, люди спроможні виконувати задачі за призначенням. Але зараз нам необхідно їх більш підготовити до чого? До захисту наших людей, а саме це бронежилети, то що ви бачили, що зараз у нас вони просто відсутні, пускати людей на виконання бойових завдань без бронежилету, без захисту, немає сенсу. За словами обласного комісара, технікою та боєприпасами батальйон забезпечений повністю. Хоча не завжди ця техніка в дуже доброму стані, нарікають військові. А от щодо того, які завдання виконуватиме батальйон, чітких роз'яснень поки що немає. Попри це, армійське керівництво заспокоює. Ненавчених солдатів у східну зону конфлікту ніхто не скеровуватиме. Я думаю, у нас буде більше задач тут, на теренах нашої Івано-Франківської області, по захисту, в першу чергу, нашої області. У нас зараз дуже багато небезпечних є об'єктів на території нашої області. Серед таких об'єктів – газо- та нафтотранспортні магістралі, сховища чи залізничні станції. Та все, що може привернути увагу ворожих диверсантів, пояснюють військові.